Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення. Для українців цей страшний день розпочався о 4-й ранку. Вмить життя стало іншим назавжди. Чимало хмельничан дізналися про війну від рідних, які проживали біля кордону із Росією. Дочка позвонила раненько, сказала. Був в селі і почув вибухи. Не доїжджав хлопчинець, мені позвонили, що почалась війна, вертатись додому. Перші вибухи почули жителі Старокостянтинова та прилеглих сіл. О 7-й ранку кілька рашистських ракет влучили у місцевий аеродром. Диви! Внаслідок атаки була пошкоджена злітна смуга та склад паливно-мастильних матеріалів. Друга атака відбулась уже 25 лютого. Тоді в районі аеродрому зафіксували 6 вибухів. О 7.12 ранку у Хмельницькому увімкнули сирени цивільного захисту, що означали офіційний початок війни. Перші ж сигнали, які попереджували про ракетну загрозу, пролунали у місті 26 лютого. Ближче до 9-ї ранку у місті почалась паніка. Люди масово кинулись до магазинів та аптек, згрібали з полиць усе, що бачили. Черги до банкоматів та АЗС налічували чи не сотні людей. Був великий кіпіш. Всі на заправки їхали по магазинах, знімали гроші з банкоматів. Моя була реакція, знаєте яка? Я плакала, тому що мені бабушка в дитинстві дуже багато розказувала про війну. Зразу біг кудись, гроші зняти якісь мінімальні, тому що все було на картках, знімав в чергах мільйонних. Окрім черг за продуктами, вишикувались краяни і до військкомату. Десятки жителів Хмельницького бажали записатися до місцевої тероборони або до лав резерву Збройних сил України. Охочі абсолютно різного віку, статі та соціального статусу. На 24 число було близько 600 чоловік вже відправлені на військову частину. Ближче до обіду від обласної адміністрації надійшло розпорядження про встановлення блокпостів при в'їзді у місто. Огорожу комунальники облаштовували із бетонних блоків. Між ними встановлювали спеціальний пункт, де цілодобово чергували правоохоронці. До кінця доби у регіоні вже функціонувало 12 блокпостів. Потреба встановлювати блокпости в межах міста чи в межах Хмельницької громади, в Пирогівцях, наприклад, сенсу ми ніякого наразі не бачимо. Уже після 5-ї вечора різні регіони України почали запроваджувати комендантську годину. Першими обмеження на Хмельниччині ввели у Шепетівці. Заборона на перебування поза домом діяла з 10-ї вечора до 6-ї ранку. У кінці доби до краян звернувся очільник Хмельниччини та доповів ситуацію в області. Комунальні служби працюють у звичайному режимі, а сектор безпеки Хмельниччини мобілізовано. Наші Збройні сили України тримають оборону та вже завдали удару у відповідь. Ми боронимо нашу землю. Ми вистояли не лише того дня, а й уже протягом року виявляємо незламність, сміливість та стійкість. Наша боротьба за свободу триває, але ми впевнені, попереду чекає перемога. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».